Привіт, п'ятикласники та п'ятикласниці! Вітаю вас на уроці математики! На минулому уроці ми навчились множити десяткові дроби. Пригадаємо, як це робити. Помножмо 2,14 на 10. Згідно з правилом множення десяткових дробів, треба помножити натуральні числа, не звертаючи уваги на коми. Тобто число 214 на 10. Матимемо 2140. Далі у добутку відокремити справа комою стільки десяткових знаків, скільки їх мають обидва множники разом. А це дві цифри. Тобто маємо 21,40. Згадавши, що в записі десяткового дробу справа можна відкинути нулі, остаточно отримаємо 21,4. Помножмо 2,14 на 100. Матимемо 214. Зверніть увагу на приклади, зображені на екрані. Можна помітити, що множачи на 10, кому було перенесено праворуч на одну цифру, а множачи на 100 – праворуч на дві цифри. Запам'ятаємо такий лайфхак. Щоб помножити десятковий дріб на 10, 100, 1000, можна в даному дробі перенести кому на стільки цифр праворуч, скільки нулів записано в числі, на яке множимо. Певно, вам цікаво, а що буде з десятковим дробом, коли його помножити на 0,1, 0,1, 0,1? Перевіримо. Помножмо 2,14 на 0,1. Згідно з правилом множення десяткових дробів, треба помножити натуральні числа, не звертаючи уваги на коми. Тобто число 214 на 1. Матимемо 214. Далі у добутку відокремлюємо справа комою стільки десяткових знаків, скільки їх мають обидва множники разом. А це три цифри. Тобто маємо 0,214. Помножимо 2,14 на 0,1. Матимемо 0,214. Зверніть увагу на приклади, зображені на екрані. Можна помітити, що множачи на 0,1, кому було перенесено ліворуч на одну цифру, а множачи на 0,1 вліво на дві цифри. Запам'ятаймо такий лайфхак. Щоб помножити десятковий дріб на 0,1, 0,1, 0,1, треба в даному дробі переносити кому на стільки цифр ліворуч, скільки цифр стоїть після кому в числі, на яке множимо. Про користь вітаміну С чули всі. В організмі цей вітамін не виробляється, тому повинен надходити з їжею. Наприклад, у 100 грамах солодкого жовтого перцю міститься майже 183 міліграми вітаміну С. 1 міліграм дорівнює 0,1 грама. Давайте визначимо вміст вітаміну С в грамах в 1 кілограмі солодкого жовтого перцю. Знайдімо, скільки грамів вітаміну С міститься у 100 грамах перцю. Помножмо 183 на 0,1. Згідно з правилом, множачи на 0,1, необхідно в числі 183 перенести кому на три цифри ліворуч. Матимемо 0,183 грама вітаміну С міститься в 100 грамах перцю. Знайдімо, скільки грамів вітаміну С міститься в 1 кілограмі перцю. Множимо 0,183 на 10. Згідно з правилом, множачи на 10, необхідно в числі 0,183 перенести кому на одну цифру праворуч. Матимемо 1,83 грама вмісту вітаміну С в 1 кілограмі солодкого жовтого перцю. Бережіть себе та вживайте більше овочів, вони багаті на вітаміни. Розгляньмо одну ситуацію. Сергію треба звільнити у смартфоні додатковий простір. В налаштуваннях було зазначено,
що 0,001 частину всієї пам'яті займають документи. 0,25 всієї пам'яті займають відеофайли. І 0,15 всієї пам'яті займають зображення. Загальний об'єм пам'яті на смартфоні – 64 ГБ. Скільки пам'яті звільниться, якщо перемістити документи, відеофайли та зображення на Google Диск? Щоб дізнатися, скільки пам'яті звільниться, знайдімо, скільки пам'яті займають ці категорії файлів. Запам'ятайте, будь ласка, правило. Щоб знайти десятковий дріб від числа, треба це число помножити на десятковий дріб. Знайдімо, скільки пам'яті займають документи. Для цього треба помножити 64 на 0,001. Отримаємо 0,64 ГБ пам'яті займають документи. Якщо помножити 64 на 0,25, то отримаємо 16 ГБ пам'яті займають відеофайли. Помноживши 64 на 0,15, отримаємо 9,6 ГБ займають зображення. Знайдімо суму цих чисел. 0,64 плюс 16 плюс 9,6 дорівнює 25,664 ГБ пам'яті звільниться, якщо перемістити документи, відеофайли та зображення на Google Диск. Сподіваюсь, ви переконалися, що множити десяткові дроби потрібно вміти. Щоб перевірити свої сили з цієї теми, пройдіть запропонований тест. Наступного уроку ми навчимося ділити десятковий дріб на натуральне число. І розглянемо легке ділення на розрядну одиницю. До зустрічі!